Сьогодні херсонські підопічні Бруно відпочивають у Залізному порту. Для декого з них це перша поїздка на море. У когось немає батьків, у інших немає можливості організувати літні канікули, розказали самі діти. Ми зустрілися з волонтером біля автобуса, коли він чекав на дітей перед від'їздом на море. У Німеччині також є бідність, говорить Бруно. Та в Україні сьогодні ситуація набагато складніша. Діти завжди переживають, якщо батьки розлучаються, не мають роботи. Колись я жив в Угорщині. У мене був друг, який опинився в складній ситуації. Я почав допомагати його родині, купував для них їжу. І так поступово, крок за кроком, я прийшов до ідеї допомагати дітям. Зараз мені вже не потрібно працювати, і кілька років тому я зрозумів, що треба дійсно зробити щось важливе, те, що матиме зміст. Діти відпочиватимуть на морі 5 днів, разом з ними їдуть волонтери з України, які долучилися до проєкту. Валентина, коли жила у Горлівці на Донеччині, говорить, що дітям організували культурну програму, також для них влаштують читання. Я з 2014 року являюся внутрішньо переміщеною особою. Ця тема для мене дуже близька, і я розумію, як людям буває важко, тому коли я змогла стати сама, підняти себе, то я також допомагаю іншим людям знайти себе, допомогти собі стати та жити яскраво. Фантастична тварина Блау – символ і візитівка благодійного фонду, заснованого Бруно. Кожна дитина бачить у ній щось своє. Це може бути собака чи мишеня. Та найголовніше – це друг, з яким дитина може поділитися своїми проблемами, продовжує чоловік. Коли моя донька була маленькою, вона не хотіла вчити математику. І ми разом вигадали мишу, яка вміла говорити. Зазвичай мишей та щурів усі бояться, але ця добра. Вона кольорова, може бути синя, жовта, червона. Іноді вона лінується. Вона вживає завдяки нашій фантазії. Коли замість вчитися донька просила гуляти, я казав, треба запитати у миші. Це їй дуже подобалося. Мій друг, який займається графікою, побачив, що моя донька захоплена цією мишкою. І він її намалював. І так з'явилася Блау, яка допомагає дітям. Святослав із Зеленівки говорить, давно чекав на поїздку. Я питаюсь хоча б навчитися нормально плавати. Ну, я плаваю, але мені не вистачає сил. 13-річна Дар'я говорить, що рада поспілкуватися із волонтерами, чогось навчитись. Я, напевно, як стану доросліше, напевно, теж буду допомагати таким дітям, тому що ось мені всіх їх дуже шкода. Я живу у Херсоні з сестрою і мамою. Сьогодні я їду на море як помічник. Я буду допомагати, дивитися за дітьми, яким ще немає 9 років. Ми приготували для них програму. Думаю, їм сподобається. За словами Бруно, він і далі допомагатиме українським дітям. Насправді у світі є багато ресурсів, стільки ж, як бруду на вулиці. Але вони несправедливо розподілені між людьми та йдуть у малі руки. Як казав Альберт Ейнштейн, всесвіт нескінченний. І людська дурість теж. Я не можу, напевно, казати про цілий світ. Але вірю, ми маємо робити те, що від нас залежить, поки живемо на землі. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.